Челсі вікенд в АПЛ пропускав, бо його суперник МЮ був зайнятий кубком. А отже, був час пресі поміркувати, хто ж очолить команду Михайла Мудрика. Так от, The Telegraph повідомив, що гравці синіх дуже хотіли б бачити наставником Маурісіо Почеттіно. А вболівальники вже кажуть, що аргентинець зробить з українця нового Сон Хенміна. Що думаєте з цього приводу? Пишіть! За словами англійського журналіста Роберта Пратлі, Почеттіно бачить у Мудрику великий потенціал і вважає, якщо Михайло гратиме вище, то розкриє його наповну.